Всім привіт, Значить, мене звати Роман, я зі Львова, і сьогодні ми поговоримо трошки про open source. І для початку я розкажу трохи про себе, чого взагалі я маю розказувати про open source. Значить, якщо коротко, то до останніх три роки чи більше я займаюся full-time з певними винятками open source. І все, що я роблю, це ну, всі розпроекти, над я працюю, вони так чи інакше, вони так чи інакше відносяться до цих двох з двох. До цих двох Компанії, IPS Guru або редоклі. Перед тим як я розкажу коротко про ці, про ці, про ці компанії, дуже коротко, може хтось помітив щось дивне на цьому слайді. Ну, я не буду довго тягнути час. Коротше, в мене Twitter через букву H, а GitHub через букву G. Це, коротше, так мене покидало кожного року зміни правил транслітерації. Тому, тіпа, я собі замотив такі regular expression, так що мене можна так ідентифікувати. В інтернеті. от Значить, е, IPSGURU це, так би мовити, не компанія, це просто бренд, під яким ми релізуємо своє open source тулзені open source, open -source е, ліби. У нас їх достатньо багато. Чого IPIs, тому що всі ліби переважно навколо IPI, IPI тулінгу. Е, це також домайнейм, тобто IPS.guru. Е, коли я кажу, от ми, то я маю на увазі, це, це дискотека два чоловіка. Тобто, це я от, і мій колега Іван. Це приблизно наш робочий процес. От. Е, також я автор Рідока. Е, це, це генератор IP-документації. Може, хтось його навіть тут бачив, колись зустрічав ні, ніхто. ну окей. Е, от. Е, він досить теж популярний. Його юзають досить великі компанії, типа тут. Starbucks, Orange, Visa, от, е, після, ну, після того, як він так став успішний, його почали використовувати ентерпрайси великі, ми почали якби, його намагатися монетизувати. І от з цього народився типу стартап RedOcle, І це, типу, коротка історія, як я став 25 CTO. Е, Сітіо. А тепер, значить, open Source. Значить, повернемось до теми. Перед тим, може, як почнемо, я зроблю таке мікромаленьке опитування. Значить, перше питання, я впевнений. Там майже всі піднімуть руку. Хто, коли, хто колись юзав або юзає open source в роботі. Ну, так, да, це очевидно було. Та, а хто має свій проект? О, є кілька людей. Окей. А хто колись контрб'ютив? Якісь баги відкривав, може. Окей. Піари? Окей, класно. Добре, значить, для початку треба собі якби, зрозуміти, що таке open source. Тобто, це таке широке поняття. Ну, хтось може подумати, що це все, що безплатне, чи це може все що якоюсь ліцензією, чи це може все, що на гітхабі. Якщо на гітхабі, то це open source, чи, якщо, чи це не open source. тобто якщо, не, ну, розумієте. От, І щоб відповісти на це запитання, я пішов в Вікіпедію. І в Вікіпедії я перейшов на українську мову, щоб дізнатися, як воно буде по українськи open source, і я, коротше, побачив оце. Не знаю, як би моя жінка відреагувала, коли я їй сказав, що я от приходжу пізно додому, тому що працюю з відкритим серцевим кодом. Але якось так. Ну, значить, для того, щоб зрозуміти ще open source поняття, таке як взагалі як, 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 як поняття, треба почати з, коротко з історії. Я дуже коротко розкажу, не буду нічого яких, там, руків написувати. всякого такого. Дуже такі ключові моменти, якісь може дотепні моменти, які там які були. Зразу так зауважу, що всі події, про які я зараз кажу, коротше, були ще до мого народження. І взагалі ще до народження. Ні, мабуть, батьки вже народились час. От, значить, розказую коротка історія опенсорсу. Значить, інішелі, ще коли були дінозаври, ABM і цей і, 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 і дінозаври. Весь софт був опенсорс. Чого? Тому що основним основним продуктом компанії було залізо. Ніхто навіть не продавав софт, тобто продавали машини. І всі машини були несумісні, був величезний парк несумісних машин. Тобто продавати софт в ще не було сенсу, тому що ти його отримав, ну ти не скомпілюєш його під іншу машину. Тобто продавали со продавали машину, продавали під нього і зразу з машиною йшов софт. І він переважно сорси були відкриті. Це як може телевізори, коли які старі купляли, там такі була така велика інструкція до телевізора. Он так само до, до машини йшов, якби і сорс. І він був ніхто не дуже не думав його продавати. Е, як я казав, не було крос коросплатформаних ніяких компіляторів. Вже коли вони з'явилися, там з'явився Fortran, потім C, то вже якби було попроще. Але все рівно код тоді, код тоді якби, розглядався більше як, як... ним ділилися як рецептами. Переважно тому, що тобі, ним займалися переважно науковці, і в своєму колі вони ним ділилися. Вони там, на бабінах його передавали друг дружку, друг другу. І... І от, все було до того моменту, поки в якийсь момент він не почав ставати продуктом. Тому що сімейства, якби сумісних комп'ютерів ставалося більше, було сімейство IBM, сімейство інших комп'ютерів. І чуваки з MIT, з Берклі почали типу, звільнятися і продавати софт, робити компанії. І почалося стало питання ліцензування. Почали всі думати, блін, треба ліцензувати софт, тому що ці чуваки рубають бабки. А чому? От в той час ж був Unix. Е, І до речі, Unix це було, не пам'ятаю хто а цей ті розробляло Unix, А чуваки з Берклі собі форкнули ну, коли коли в момент, коли ще ділились кодом. І почали робити BSD. Там, в результаті, коли UNIX, коли AT&T розвалювалося, там були судові позови між USD, Unix, Базді, Берклі. І, коротше, на фоні всього цього був такий дядько Столман, і в нього були проблеми з принтером. Це такий перший початок коротше, цього, цього є епопеї з опенсорсом. Коротко про Столмана і його проблеми з принтером. Він працював в якійсь лабораторії IT, і в них принтер зажовував папір, тупо на постой зажовував папір. А принтери колись не друкували, як зараз. Отак От башки не вивалювали, це не друкувати 30 сторінок займало півгодини. І він, як, як програміст, як хакер вирішив пофіксити проблему. Він взяв Source принтера, тому що з принтером, що в Source, вписав там кілька строчок кода. Що коли принтер зажовує, всім розіслати повідомлення, чуваки заживали принтер, підіть, дістаньте папір. Таким чином, ну, типу, це такий воркераунд, але він врятував до фіга часу. От, і в якийсь момент Xerox подарувало їм короче, новий принтер. А офігенно швидкий принтер з цією самою проблемою зажовував папір. Ну і Столман навіть собі не думав. Він думає, піду пофіксую так само. Відкро... Дивиться, а сорсів нема, Такі, не зрозумів. І думаю, ну окей, поїду я в Xerox, в Palo Alto, поговорю з ними, візьму в них сорси. Він заїжджає на зустріч з човаком, каже, а чувак, де мені сорси? Мені треба там це. А йому чувак каже, я не дам. Тому що я підписав NDA, і вони пропрієтарні, і я не, не дивлюся сорсами. І Stolma від того так бомбануло, що просто він собі не міг це в його, його, його міровоззрінні не вкладувалося те, що сурси можна не шарити. Як? От. І на фоні коротше, непоняток з Unix і з Linux. Там ще було кілька причин. Столман коротше, заявляє, що все, я роблю Free Unix, тому що Unix теж не був безплатним, він теж був там, непонятно, яка ситуація з ліцензуванням. Він каже, чуваки, все, я переписую Unix, який буде Free, і буде kernel, і буде компілятор, і ядро, і буде все, і все все і як це, і куртизанки, і Black Jack. Е, він засновує Free Software Foundation. Але, конечно, free в англійській мові таке двозначне. Воно може означати якби, free як безплатне, і free як вільне. От. І це, це якби тодішній мімас. Think of free speech, not free beer. тобто воно халявне, як, як, як вільне, а не в значенні як безплатне, і тут вони з цим були проблеми. Вони на це повторювали як мантру з free, free beer фрібер, фрібер. Оці всі штуки. От. На якийсь момент в Столмана вже було дуже багато всього написано, але не було ядра. В той момент, Лінус, Лінус Торвальц кліпав собі ядро. Йому ще було пофіг на все, але тут його опрочну Столман, каже: Чувак, давай ми змерджимося і замутимо Linux. От і з того часу з'явилось Gnu Linux. І взагалі, якщо ви кажете Linux, то престолману краще цього не казати. Якщо колись зустрінете, одного разу на якійсь конференції якась ну, не дитина 18, 17 чи 16 років типу, підліток його щось спитав про Linux, і він чуть там не образив. Gnu Linux, має бути, а не Linux. Він в тому сенсі такий дуже е фанатичний. От. Е та, як Столман був, як я кажу, такий трохи фанатичний, трохи мав такий комуністичний погляд, де він це все зареалізував під ліцензією GPL. Ця ліцензія була, мала таку одну великий мінус копілефт. Це якби гра слів з копірайт, копілефтну. І що воно означає? Грубо вона була вірусна. Тобто, якщо ти використовував софт під цією ліцензією, то твій софт, тобто твій, якщо ти використовував бібліотеку на GPL, і це й досі так є. То, то ти теж маєшся open source. Твоя бібліотека теж має бути під цією ліцензією. Тобто вона була вірусна. І, ну, але в ентузіастам було все одно, багато почало зриватися, багато чуваків почало під цією під ліцензією релізати. Е, ця ліцензія була безплатна, тобто фрі не, не безплатна, вона була вільна. Але це не означало, що вона безплатна. Тобто ти міг продавати код під цією ліцензією. Але смисла дуже не було, тому що типу, разом разом з, ну, разом з бінаріками йде код. І право на то, щоб його перезбирати, тобто, смисла нема. Тому ще один такий, якби прорив був: чуваки перше були цингус, а потім купив Hat, вони почали продавати, тобто, цей софт, але вони передавали тільки сервіси, тобто саппорт, сервіси. І ну, було, якби, такий, е, був такий, якби приклад того, що можна все-таки на цьому заробляти. От е, але е, типу. То, що, то що ентузіасти під цією ліцензією в код писали, це прикольно, але компанії не дуже поспішали. Було не дуже понятно. Багато компаній, ще, так як і зараз, багато компаній GPL-ліцензії просто забанили. Нічого з GPL не можна юзати. Тому що дуже непонятно, це все комуністична фігня з копілефтом. І наступним поштовхом таким це вже передостатнє, напевно. Був, був Реймонд його публікація публікації and the Базар, або по-російськи, воно здається, Собор і Базар. Він в цій публікації, це таке есе невеличке, він порівнює. От на той час Linux був дуже таким вражаючим проєктом, навіть зараз, але ну, тоді це ще було капець. Тоді ніхто не міг подумати, що чуваки з різних кінців світу, які через інтернет щось там переписуються, можуть збудувати блін, операційну систему. Тобто, це було із розряду неймовірного. І він каже, що це тому, що. Ну, він, він порівнює класичний підхід побудови програм, типу Сабор, будувати Сабор І оцей Linux спосіб де всіх з різних частин світу, що -то кожен тягне в свою сторону і базар. Ну, він і Висновок з цього якби, Есео, такий, що, що базар це дуже класно, що всі компанії можуть від цього, від цього якби, виграти, тому що це швидші релізи. Ти залучаєш бета-тестерів до ну, своїх якби, клієнтів і юзерів як бета-тестерів. Ну там багато поїнтів. Рекомендують речі прочитати. Е, і дебати, типу, чи що краще чекати, чи собор, чи базар, досі досить тривають. Ну але менше з тим це дуже сильно. Е, тобто, на ць, коли ви коли було випущено це, якраз тривали браузерні війни. І Microsoft тоді якраз е, в Вінду. Вбудували інтернет-експлорер, і його не можна було видалити. Він був просто частиною системи. І NetScape, коротше, просто програвав. Ну просто в них не було ніякого, типу, вони були дуже унилі, типу розчаровані. І, ну, тому що ніхто не мені не хотів їх не то, що купляти, не то, що дивитися. Ну, тому що в інтернет і так вже є, видалити його не можна, який смисл. От, і оце все їх надихнуло, і вони кажуть, чуваки, ми опенсорсуємо Netscape. все типу, буде, Засновуємо Mozilla Foundation. Оцей реймонд приїжджає прямо до них, вони там збираються і починають вирішувати, як це все назвати. Тому що оце фрі софтвер, воно було ще непонятне. І типу, цей confusion, чи free як бір, чи free як цей. І вони, коротше, придумали термін, дуже довго думали, придумали open source. От. І це якби, основа цього терміну, звідти і почалася. Після цього активний розвиток open source проєктів, там Linux, Apache Server, Star Office, це вже починає ставати загрозою для, для інших компаній. Microsoft навіть був такий випадок, вони, тобто в них був лік е, внутрішніх документації, і вони там, це називається Hello in Memos, І в них там, коротше, цілі плани, і цілі, якби, як, як, як задушити open source, типу там, там реально покрокові, от. От, були, ну, якщо як, зверху тут не назви ліцензії, які почали розвиватися, це вже в ліцензії, це не, не копілефт. Були прикольні цікаві ліцензії. Якщо ви всі юзаєте JSON, якщо ви колись подивитесь, то в JSON в ліцензії є отака, типу, така маленька пам'ятка: The software shall be used for good, not evil. І все було окей, але в якийсь момент чувак з IBM написав до голосу Крокфорду, типу автора JSON, і, і каже: Окей, okay, ну це якісь їхні, legal їхній населев каже, окей, ми то не юзаємо для Івола, але наші клієнти ну я не знаю. типу, іду, І Крокфорд йому відписав: I give permission for IBM, it's customers, partners, and minions, to use JSLIN for Evil. Там ще на JSLін було теж. І, коротше, і це їх задовільнило. IBM сказав: Окей, okay, дякую. Там, там є десь де речі, якщо потім хтось кому цікаво, є його ток на якісь конференції, навіть можливо в Києві. Де він цю історію розказує, прикольна історія. От. Ну і останній поштовх, вже, якби open source, там ще багато чого було, але так, щоб коротше, це Гітхаб. До Гітхабу теж були інші сервіси, був SourceForge, який в якийсь момент просто завалили рекламою, тому що там помінялось керівництво, і він так втратив, підпортив репутацію. І якраз Гітхаб вийшов у правильний час. Що вони, типу, якби привнесли в цю якби, нову соціаль-складову? З'явилися ці зірочки. Зірочки стали якби, новою валютою, на, якби в open source. І там social-складова це останній такий поштовх, якби, який був в open source. От, так що таке open source у цього у всього короткого цього, по-перше, це дуже широкий якби, концепт. Понятно, ну, що це. Не можна якось так дуже коротко його сформалізувати. І open source, як понятно, що він фрі, але не фрі як бір. І open source насправді працює. Це можна бачити, наприклад, прикладі багатьох open source якби, успішних проєктів, які там зараз е панують в світі. І от для мене open source особисто це якраз про цей базар, це про колаборейшн, це про. Про, про, можливість, якби, про можливість спілкуватись напряму з користувачами і залучати їх до розробки продукту чи проекту. От, е, що в мене? Далі, от, а далі в мене в мене є багато різних історій, і я їх намагався якось дуже категоризувати, але в мене не дуже вийшло. Тому я зроблю так більше якби, в вигляді це F'ю. І буду, якби всі, всі свої ну, всі оці які питання, відповіді буду наводити багато прикладів ну, з власного досвіду, взагалі, яких я знаю. От. І коротко, якщо так дуже, дуже грубо погрупувати, то буде чотири. Я так все таки трошки погрупував, це по пунктам буде відповіді на чотири питання. Для чого? Якщо в мене немає ідеї, як зробити проєкт успішним і як почати. Значить. Почнемо з, з питання why, тобто на фіга. Е, це питання можна як брати на, на, дві, на дві частини. Перше, для чого це компанія, для чого це особисто кожному там, з вас чи мені. От, е, значить, для чого це компанія? Можна подивитись топ-контриб'ютори в GitHub за 2017 рік. І ми бачимо, що там Microsoft і Google просто з просто цих великим відривом ідуть. І інших багато великих компаній дуже багато якби, контриб'ютують open source. Чого? Ну, це кілька є причин, я попробую тут їх всіх розглянути. Тобто немає якоїсь однієї причини, чому кожна з них, але вони якби, комплексно. По-перше, варто зауважити, що більшість компаній типу, open source якісь інфраструктурні речі, якісь сайти, проєкти. Наприклад, Google не open source свій пошуковий механізм, Microsoft не open source є Windows і, там, чи, чи Word. Чи в Microsoft Office, вони, якби всі open source якісь побочні, такі, якби продукти. Там. Але все рівно, тобто, навіть якщо це якісь побічні продукти, все рівно є якісь витрати на те, щоб це зарелізати, щоб підтримувати. Для чого? Тобто, є одна з причин, це, щоб дістати девелоперів. Наприклад, Microsoft open source Visual Studio Code. Тобто спочатку це да, класна, класна фігня, всі, всі на неї просто перейшли, але от зараз вони починають додавати якийсь колаборатів, едітінг, і тобто вони таким чином до, якби, достукуються до своєї таргет якби, аудиторії. Е, наступна, питання, наступна така причина це їхня бізнес-модель, їх просто змушує це робити. Я зараз поясню дуже коротко дуже, дуже коротко, чого. Скільки коштує, скільки заробить Microsoft, якщо хтось з вас заранить Linux сервер, ноль баксів, тому що Linux безплатний. А що якщо він заранить його на ажурі більше, ніж на Любаксі? Відповідно, тому вони контриб'ютують open source, щоб збільшити щоб, щоб використання своїх сервісів, тому що в них зараз більше subscription, subscription модель. Тобто ту, саме тому на цьому слайді тут Google і Microsoft просто всіх уділує, тому що, наприклад. АВС, e, Айбс, їм і так, вони і так в лідерах, їм не треба нічого дуже старатися, їх і так всі юзають. А, наприклад, Apple в них не ця бізнес-модель, вони продають девайси, тому їм не треба оцей ну, плюс-мінус open source. От тут є якийсь статті в адрецитату, що компанії, як Google, вони хочуть вас, щоб ви використовували їх open source софтвер, тому що це допомагає їм, якби їхні сервіси е, за, залучати. Наприклад, вони опенсорснули кбернетіс. І в Kubernetes дуже легко інтегрується з Google, з Google Engine, з Google Cloud. Android, понятно вообще, що вони там, тому що вони все з Android поставляють ці свої сервіси. Angular, це під Firebase плюс-мінус. Ну, тобто всі, більшість, більшість, більшість оцих, як open source вони мають певну якусь мету. Є, звісно, і, і інші компанії, наприклад, Facebook. Facebook не ранить Cloud сервіси, чого вони open ують От, одна з причин це якби, розвиток екосистеми, ну і фрі і, фрі, і безплатна якби, робоча сила. От, наприклад, це React, в ньому 1200 стат-контриб'юторів. Тобто жодна компанія не може собі дозволити там, я не знаю, стільки контриб'юторів на один проект типу, типу React Е, Тут вже такі більше чисто їхні, їхні причини, до чого вони це опенсорсують, більш-чисто підходять під оцей, приклад базару, тому що вони якби, е багато людей. Це тестує, багато людей це якби вичищає, багато людей, е дуже велика кількість людей, бататестери. Тобто, часті релізи е також плюс великі. Вони ну, якби генералізують свіжий шкод. Тобто, вони коли там так, так коли це внутрішній код, у тебе є дуже темтінг, ти такий дуже темптінг, якісь ходфікси робити, якісь воркераунди, такі короткі е путі. А якщо це вже якби open source, ти вже стараєшся якби, більш нормально код писати, код стає чищий, компанія від цього виграє. Далі, наприклад, е Facebook займається React, але куча людей нав кругом навколо React, вони роблять, там, я не знаю, Девтуз, Девтулзи під React, якісь бібліотеки під React, І це все може використовувати власний Facebook, тому їм це якби вигідно. Е От, Наприклад, чувак з Facebook може зійти на Stack Overflow і знайти там питання якесь про React, і тобто не йти до Дана Абрамова, наприклад. От, Так як за цим якби, не, стоять, не стоїть якась така конкретна мета, то деколи такі проекти якби, трошки за, якби, за, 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 затухають. Наприклад, Flow, видно, що там 2000 баг і 166 піарів, ніхто не збирається це мержити. Тому що, якби немає, як, так як з проектами Microsoft і Google, немає якби, прямого бізнесу, якби, валюється. Це просто щоб. Заохотити працівників і щоб це свій код генералізувати. З інсайтів, я знаю, там спілкувався з чуваками з Фейсбука. Вони кажуть, що більшість таких успішних фейсбуківських проєктів вони тримаються на, тобто, на, на особистому якби, на на ентузіазмі. Тобто, наприклад, Дена Брамов 100% паначам. Щось в реакті розгрібає баги. Тобто він йому за це не платить. Ну, стільки часу, скільки він це приділяє, йому все Фейсбук не оплачується, просто на його ентузіазмі. От, а проєкт Flow. На жаль, нема таких ентузіастів, які б отак ночами не спали там, чи, чи овер, овертаймали і його робили. От, хайрінг, багато компаній хайрять просто, хто контриб'ює в їхній проєкт, вони дивляться і типу, розсилають листи. Про це в мене є історія, вона просто підходить і під цей пункт, і під інший, тому я її інші, але я розкажу її пізніше. От, І отут така цікава, до речі, в мене теж історія під це, щоб залучити перших клієнтів. Розказую. Зараз стартапом. Дуже важко, якби залучити таким початковим стартапом. Важко залучити перших клієнтів, тому що їх питають: чуваки, а що, якщо ви закриєтесь? Типу, а, а нам що далі робити? От є був такий uh, стартап Scapfold, Капфолд. У них на сайті було Frequently Asked Questions і було запитання: can I trust найтраскафолд, якщо ви закриєтесь? І вони написали: Чуваки, да, ви можете нам довіряти. Ми y -Combinator -baked company, we are going strong. In the extremely unlikely event, Дуже в рідкому випадку, якщо ми закриємося, бла, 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 бла. Гадайте, що було через півроку? Вони закрилися. І що сталося через буквально два місяці після того, їхні прямі конкуренти кажуть, ми інтродюсуємо GraphQL Framework, і він так байзавай буде open source. Тому що їх достали їхні типу, клієнти, чуваки, якщо ви закриєтеся, що буде, давайте ви щось робіть. От коли хтось каже ми open source, це якби спрощує, трошки спрощує клієнтам якби життя. Вони зрозуміють, що якщо ну, нема вендер якщо чуваки закриваються, вони можуть самі собі взяти це і вже контрб'ятати інхаус, хаус ну продовжувати це розвивати інхаус. От. І крім цих, ще є одна причина. Є просто компанії, які просто ві вірують в open source. Серед таких, це, звісно, Mozilla. Це нон профіт organization, але в них от в них основна мета це тому, що просто вони вірять в open source, вони збирають під це гроші, вони чисто роблять як open source раді open source. От. Тепер чого особ девелопери контр'ють open source. Тут в когось є проект, як, ну, Може хтось має якісь ідеї для чого це. Ні, ніхто. Да. От Перше, це щоб показати експертизу, показати лічний бренд. Е, тобто багатьох вже почали зараз запитувати, напевно, там перед інтерв'ю. А чи в тебе є якийсь код на Гітхабі, а покажи. Так, з одного боку, якби відсутність коду на Гітхабі нічого не означає, як і його наявність нічого не означає. Ну, але це якби відкриває поле вже для майбутньої якби розмови на, на, на інтерв'ю. Тобто Вже буде про що поговорити. От. Е Наприклад, це я кажу, що багато компаній замість тест-асаймента просто кажуть: покажи код, покажи код на кітхабі, і не треба робити тест асаймент. Та байзова мінутка реклами ми теж наймаємо, і в нас такий самий підход. От, фронтенщиків. От. Е Оце я казав, про приклад, що компанії Хайрінг роблять. Оце Фейсбук. Мій колега Іван контрб'ята їхній проект. От йому прийшов лист від чувака з Фейсбука, Чуваки. Там я бачу, ти контриб'ютиш в нашій репозиторії. Класно, тіпа, хочеш в нас працювати, грубо говоря. Вони шукали фронтенщиків, Мій колега не фронтенщик, Він здав мене. Я, коротше, їздив в Facebook на, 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 на інтерв'ю. Це окрема історія. От. Наступна причина це ЧСВ. Підняти собі ЧСВ, якщо коротко. Це пирамідна Маслов. Чого ми ходимо на роботу? Ну, понятно, там купити смузі. Там гіроскутери і всі діла. От. А от з верхніми тими пунктами можу допомогти open source. Я тут вже на прикладах з особистого досвіду можу розказати, як типу, contribution open source можуть підняти ЧСВ. От. Перше, це коли твій PR змерджили в якийсь, якийсь, в якийсь популярний проєкт. Мій PR змерджили в React. Я просто пофіксав там одну букву, я покажу change. Оце просто. Я об'єктивно розумію, що це абсолютно якесь недостіження, але все рівно якось воно приємно. От, наступне це коли тобі приходять, тобі ставлять люди зірочки. Я навіть собі бот написав, який мені надсилає ці зірочки. Я просто кожного ранку відкриваю і дивлюсь, о, шедев на це зірочок, Боже. Ну, Воно піднімає тобі саму оцінку трошки. От, ще прикольна тема: люди відкривають тобі інколи бага і просто кажуть, чувак, це не бага, very cool, awesome job. Super cool, це теж якби, піднімає ЧСВ. Наступне тут вже таке, я от до цього був дуже самокритичний. тобто Я дуже я так, якби, комплексував по поводу свого кода і думав, боже, я, так, я там такого накамітив. На, на цим ніхто ніколи не розбереться, там ще якийсь бред. І тут я бачу, відкривається перший пул-реквест, і видно, що людина розібралась. Ну, окей, типа. Відкривається другий. Ну, і зараз вже там, 98 пул-реквестів закрито. І в них 58 різних людей щось законтриб'ятували. Я тепер розумію, що блін, ну вони все-таки нормальні код, Люди розбираються в ньому, там прям в якомусь ядрі розбирались. Тому це так під особисто це підвищило мені самооцінку так дос, достатньо багато. Далі ти стаєш таким, коли ти маєш якийсь open source проект, ти стаєш плюс-мінус медійною якби, особистістю. На тебе починають підписуватись, якісь люди, кому ти цікаво. От якийсь твіт. Я затвітаю. Там 39 лайків, що для, для мене це ще дофіга просто. От, е, то теж, теж, теж піднімає самооцінку. Так. Ще одна причина, чого деякі розробники займаються опенсорсом, це щоб тобто, заробляти на цьому гроші. Це не всі, звісно, це якби carrier choice, вже такий, щоб опенсорс робити. Але я розкажу, яким чином багато ну, які основні способи це робити. Значить, перший спосіб це консултенці. Це коли в тебе є якийсь проект і тебе не мають для того, щоб допомогти, або його інтегрувати, або кастомізнути, або просто там в цьому ж якось допомогти. От, з особистого прикладу, це email, який прийшов нам від Visa, Inc. На жаль, з ними в нас нічого не зрослося. Але оце наступний від T-Mobile. Я з ними мав коротше, такий непоганий контракт по непоганому рейту. Можна, якби подумати, нафіга їм це, тому що, блін, проекти так open source, в них є свої девалопери, чому вони їх просто не нагрузять. Ну, очевидно, це просто їм неефективно це, тому що їхні давало перепотраття на це більше часу, ніж потрачення це я, тому що як я знайомий з цим проєктом, і, ну, очевидно, їм це вигідніше. Наступний спосіб заробітка на open sourсу це якби, Patreon або Open Collective. Знайомі, що це таке? Це якби такі схеми. Збирати гроші, гроші з твоїх фоловерів. От. Є чуваки, які багато дуже на цьому піднімають, наприклад, Іван, з який робить вью, він там 16к в місяць собі е, отримує на Patreon. Е, але в нього суперпопулярний проект, В'ю це суперпопулярний. А це такий менш популярний, це якийсь постграфайл чувак мутить якась фіня, тобто, яка дуже маленько нішева Але все рівно він умудряється збирати там, 1200 доларів на Patreon. Є дуже прикольно, ну, якби показовий приклад, це випак і Open Collective. У них там зараз який бюджет? 14 тисяч. Та estimated річний, щось 380. Ну, це насправді не так багато. Але от е, основний розробник React реакті кожного місяця собі 9,5 отримує, що навіть по американських мірках це ну, непогано, грубо говоря, не, не, не дуже багато, але непогано. Ще прикольно, що про випак, що, що, що вони виплачують гроші контриб'юторам. Тобто, якщо ви контр'юте ВПАК, там в них якась є система автоматизована, яка якимось чином враховує, скільки вони це потратили часу. Ну, мабуть, там по лейблах вони виставляють на кожну багу лейбли. І якщо там більше, ніж 30, здається, десь там написано. Ну, коротше, можна вепак і менеджмент, можна подивитись, як ем, получити. Вони виплачують по рейту 50, до речі, що теж непоганий рейт. От і остання якби модель це почати стартап на основі open source. Це якраз я розкажу історію е, про Redocly. Розкажу її так трошки детальніше, тому що там є теж кілька таких деталь таких цікавих моментів, які варто би зауважити. Значить, історія така: був чувак з компанії Ребіліс. і він шукав рішення для своєї IP... для документації своєї пішки. Йому нічого не подобалось. Він знайшов щось про Swagger, Почавшись копати про це, нічого не міг зрозуміти. І в цей момент ми, я і мій колега, якраз на Гітхабі ментейнали одну з найбільших колекцій Swagger-файлів. Не питайте, для чого ми це робили, ми самі не знаємо. Ну, воно якось так просто пішло, поїхало, і вже, ну, воно вже йшло. Він знайшов нас через це і, і каже: ну, мені треба документації. Ну і ми, якби його спитали, чувак, а може, може ми замутимо її open source? Отак народив рідок. І він каже: Та чого б і ні, ми кажемо, ну це ж, це ж, не, це ж не твій основний, якби. він займався сабскріпшеном, білінг, тобто пейменти. А типу це документація, це взагалі не твій бізнес. Типу, яка тобі різниця, Давай замутимо open source. Типу, тобі буде корисно, комусь ще буде корисно. І він каже: чому б Типу, Він подумав там деньочок і каже: Окей, от, тобто, висновок цього: не бійте питати, не бійте спитатися завжди. Тобто, якщо це, якщо це не. Якщо це якась типу інфраструктур, якась інфраструктур типу, компонент, як в них документація, то я думаю, більшість, більшість людей погодяться. І тут так що варто зауважити, що, що дав, що, що, що це рішення дало проєкту. Тобто, якби це був якби цей проєкт був не open source, що б ним сталося? Я б його зробив, він б в якийсь момент був доволіний фішками, все. Тобто ми б закінчили співпрацю кінець. Ми, я б там ще, може, раз на рік їм фіксив якусь багу. Тобто, а натомість це став open source проєкт, я почав гапіляти активно. Я більш, тобто, так, тому що цей проект, якби показував, мій, мій, піднімав мій особистий е, якби, експертизу і ЧСВ, то я якби вкладав час в маркетинг, я писав якісь статейки, і цей проект, якби розвивався. Що це дало Адаму? Він теж підняв своє ЧСВ. Це він, коротше, в Остіні, в Техасі в Остіні розказує про рідок на якомусь локальному мітапі. Йому теж це корисно. Також до нього е кілька кастомерів прийшли чи не, не тому, що вони його знайшли, а тому що вони знайшли рідок. Подивилися, що ж за компанія робить рідок. О, сабскріпшени, Може, нам теж треба сабскріпшени. Ну і таким букаром до нього прийшли. А що в мене наступний слайд? Ага. І, і був такий ще один нюанс тут маленький. Тобто, в якийсь момент я помітив, що його основний конкурент, ну, як основний, тобто прямий конкурент, не основний. Компанія Zuora, там це Zuora, компанія, яка мільярдний ревеню мала за попередній рік, вона використовує рідок. І я так думаю, блін, ну йому якось, мабуть, буде обідно, скажу йому зараз, чувак, типу, ти вклав гроші і ми це зробили, а вони взяли і на халяву заїзали. Ну я йому якось так акуратненько написав, і він тупо через секунду в слаку своєму пише: Чуваки! Знаєте що, Зора, Юзе Рідок, і там всі вау, крейзі кул! Cool. І в кінці він так тупо гордиться. Powered by білі technology. Просто Для нього це типу, те, ну, це... чого це так? Тому що він просто перед обличчям своїх як би, потенційних клієнтів просто свою документацію як би, показав. Можливо, не всі клієнти будуть знати про це, але хтось зараз серчить і знайде його. Тому це для нього теж було корисно. Ну, як я казав, вже там багато великих компаній почали це юзати. Ми вирішили всі нам кажуть, чуваки, тут Києві, тоді бізнес працюють давайте. Ну і я запропонував теж Адаму. Типу, давай замутимо якісь стартап, почнемо щось з цим робити. Е, кажу, я там частину своїх грошей вкладу, ти там щось свої, і цей. І, ну, і ну, будемо це робити. А він тут через день каже: я вже знайшов інвесторів, вже нічого не треба, типу, все, типу, робимо, починаємо. Ну, і це ми в Остіні зустрілися обговорити це все. От, Отак, це довга історія. Я як я став 25-літнім СТО. От. Е, далі, які ще є можуть бути тобто, причини для, open source, для того, щоб кондібрити open source? Ну, ще це теж особисто досвіду: розібратись з новою технологією. Тобто, як, які є два способи з новою технологією? Просто взяти, розібратися там локально чи спобавитись, викинути інший спосіб, поставити мету, зробити якусь якусь тобто, тулзень. От так ми вирішили зібратися з GraphQL, я і колега. І, і вирішили поставитися з мету, давай ми розберемось, але за одну і напишемо якусь корисну штуку. І так народився гравкель Voyager, який теж став капець популярним. Нас почали запрошувати на всякі інтерв'ю, мітапи, там непонятні мітапи, е, Багато всяких цих. Знову ж таки, якби ми не це не заопенсорсили, просто подивилися, нічого цього не було. Завдяки тому, що ми це заопенсорсили, от якраз за годину. Іван зараз Сан-Франциско буде виступати на одній з найбільших конференцій по графікелю прямо за, за годину від зараз. От тому це такі консеквенсіс. Також є інші мелкі такі всякі різні бонуси того, що ти компенсуєш контриб'ютор. Один з таких тебе починають впізнавати. А це ми приїхали на якусь конференцію. Зайшли в таких футболках. У нас такі футболки ips гурі. Човак каже: я вас знаю. І ми такі, блін, капець. Ми йому подарували цю футболку. Бо у нас були з собою зайві. І він наступного дня її одягнув. Ну, теж типу, приємно. Тобі надсилають футболки. Це Діскорс мені надіслав футболку за те, що вони зав'язали рідок, і я їм там щось, якусь багу пофіксив. Він сказав: капець класно, давай ми тобі надійшло футболку, ти просто красавчик. Я такий, добре, дякую. Типу. Е, що ще? Є ще фішкі від Гітхаба. Гітхаб тобі дає, по-перше, якщо в тебе досить такий популярний, на їхню думку, open source. Е, Проєкт, вони тобі дають, по-перше, халявні репозиторії, приватні, ти можеш собі, ну, там якусь кількість у нас є. І ти маєш доступ до такої тобі, open source maintainers on GitHub. Що це дає? Ти маєш доступ там private репозиторії, але early access feedback, тобто ти можеш якийсь давати фідбек на, на попередні фішечки, які GitHub буде, які GitHub буде якби, тільки інтродюсити. Ти попадаєш в бета тестинг їхніх їх нових фішечок. Можеш щось там їм писати, сказати, чуваки, мені це не подобається. І там ще є дискенси, де різні чуваки в монтейнерах обсуждають, як ті жила ніказиста, open source ну, і Є якісь інші причини, які я вже не зміг нікуди втулити. Основна така, це, якщо на роботі в, в хтось сізає open source проект да, і щось є якісь багатим, і просто робити workaround. І цей workaround треба тащити і тащити, тащити кожне оновлення, і тащити тащити. Можна просто пофіксити це в цьому проєкті, наслати піар і, і закрити це питання. От, просто вам може подобається якісь проекти, ви хочете, щоб він жив і розвивався тоді. Ви можете за опенсорсти. Ну і якщо ви просто, просто совість вас мучить, просто от вам так подобається React, так вам спрощує життя, а ви, типу, нічим не допомагаєте. То може. Така ще причина бути. От, Наступний такий великий якби, розділ це що, якщо немає ідеї. Ну, це не, не, ще не проблема. Можна просто зашерити те, що в тебе вже є. Тут теж особистий досвід. Показую приклад з особистого досвіду. Друзі попросили мене написати їм сайтець, якийсь, якийсь просто сайтець. Я його швидко накліпав. Думаю, та за опенсорсу їм і так... Я навіть їх не питаю, просто захостено за на Гітхабі. А, я навіть захостав не тому, що я просто захостив, Я захостив, тому що я на гітхаб-пейджі його якби хостаю, щоб зекономити на хостингу. От. І типу я думав, ну це нікому взагалі не корисно. Тупо ніхто не буде цей, цей код юзати. Але через якийсь місяць в мене було інтерв'ю на стартап один е, з Дубаї, менше з тим. І чувак мене зараз запитає: О, я бачу в тебе там мій проєкт, я бачу ти юзаєш Galp. Там, це тоді що цей час було супер, типу модно, стільна молодіжна, а ти там ще юзаєш це, о, прикольно, а я, я а для чого це? Тобто ми зразу вже почали говорити про якісь прямі речі, а, не там, а чим ти займався, і бла-бла-бла. Тобто, це якби показало вже якусь мою експертизу. бачу, що я там без практики ну, і так далі. Далі, приклад, це Іван написав якийсь кусок кода, там в нього 10 зірочок, який просто конвертує якийсь Google формат, в якийсь інший формат. І його за open source просто так. А чого його не за open source? Чого він лежати буде? От, і через якийсь момент ми помітили, що якийсь Google проект юзає цей скрипт. Типу, вище, блін, нормально. От. Що далі? Е в компанії часто на бенчах люди пишуть якісь проекти. Правильно? Типу, ну, не фіг делать, бо ріше спошіть. От, а часто це не опенсорці, то це крашті я працював на компанії аутсорсингові років чотири назад. І ми щому одним щоб типу були частково на бенчі, ми кліпали цей проект. Ми їх ми напрягали, чуваки, давайте з open Вони казали, так, да, з open Коротше, я вже звільнився, десь через три роки я тупо нечайно запомітив, тому що я якось чи, чи себе загуглив, чи щось таке, всі це роблять. І я, коротше, знайшов там моє ім'я, і таке: о, прикольно, вони все-таки це заопенсорсили. Типу, теж, е, теж, типу, для них якесь портфоліо, теж воно нікому майже, майже гарантовано не буде треба, але вони скажуть: от ми це робили там. І, і я, і він тепер тим, човак, з яким ми це піляли, можна сказати, от ми це робили. Ну, тобто буде, у нас вже є якесь портфоліо. Далі, е якщо немає ідеї, то в можна підібрати чийсь інший проєкт. Це багато проєктів. Е розробники вигорають, їм набридає Багато, багато, ну, багато дуже проєктів шукають мантейнерів. Е от, наприклад, якийсь проєкт Java, Julia, Julia is currently maintained. Якщо вам цікаво, чуваки, напишіть, я, ми подумаємо. Ще якийсь там на Doxify пише чуваки, ми шукаємо ментейнерів, тому що нам треба ну, ми вже не можемо це сапортити. От, Це один з наших проєктів. Раніше Іван ним займався, потім він просто перегорів, інший чувак просто просто він з'явився. І ми кажемо, хочеш ментейнер? Каже, кажу, хочу. Все. Типу, це, це не є І Тепер він був головний по цьому проєкту, він там все рішає, і ми туди взагалі не вмішуємось. Так само Bubble не написав оцей чувак і ЖУ. Що ти, Пріттер написала, Katie Yang. І графкелі. Зараз прикольно. Перені... Там, це фейсбуківський проєкт. І зараз цей Lee Bayron ще звернувся з Фейсбука, інші кор розробники, ще їх перевели всередині Фейсбука на іншу тіму. І от зараз Іван, типу, якщо видно, перехопив, типу. Кельджес, він зараз основний, там який робить ченджі, якісь. Тому що всім іншим, грубо говоря, там або немає часу, або їм не дуже цікаво. От також, якщо немає ідеї, не обов'язково це мусить бути якийсь проект. Це може бути одновчальні матеріали. Це, до речі, здається якийсь чувак з Львова. Він зібрав там дофіга хайпа. І просто він просто, ну це не просто напевно, було, але він зібрав JavaScript алгоритм, там погруповано по папкам, і там всякі різні структури даних, різні алгоритми, це корисно новачкам, і це теж, це теж якась така ніша. От тепер, якщо ви все-таки зробили, виклали якийсь проєкт чи почали з метою такою, щоб зробити його популярним, а не просто, щоб його викласти, як я це показав на попередніх цих, то тут вже зовсім інший підхід, тут треба трошки попрацювати, щоб зробити його популярним. Немає якби, якогось такого рецепта, я можу якісь поради з, теж свого досвіду дати. Як це робити, ми як успішно вивели кілька проєктів, тобто досить популярний стан, то я можу цим поділитися. Значить, починати зараз з Рідмі. Тобто, якщо у проєкт погане Рідмі, це просто зразу, зразу цей проєкт не взлетить. Це дуже наглядно такий приклад. Я тільки що згадав, я про це не думав, слайди під це не маю. Були чуваки з Фейсбука піляли якийсь проект, який називався Метро. Це якийсь був бандлер у бійцем в І ніхто його не бачив, вони його не продвігали, вони просто його піляли. В якийсь момент якийсь інший чувак, не з Фейсбука, подивився на їхні ідеї, намасав дуже схожу фігню. Дуже схоже на це. Просто він це розрекламував, зробив класні твіт та статті писав, і воно просто там дуже-дуже зірвалось. І це їхній метро ще нікуди не, не, не пішов. Тому тобто, в опенсорсі так тобто, багато є дуже геніальних, може, кусків кода, яких просто ніхто не знає, тому що, тому що автори не, не витрачають час на якийсь трошки його я не знаю. Значить, рідьмі. Це Рідмірдока. Тут є кілька ключових моментів. Перше це короткий дескріпшн. Ну, це понятно. Наступне це найважливіша частина. Якщо є лайв демо, якщо є, обов'язково лінка має бути от прямо там. Не внизу, не в самому низу. От прямо там. Якщо цього немає, то це мінус 50 до карми. Тому що треба скролити і шукати, де ж це лінка на демо. Тому що перше, що ти хочеш подивитися на проєкті особисто досвіду, просто лінку на демо, подивитися, як воно працює. Наступне лого. Ну, це таке. Далі всякі бейджики, це фінті-клюшки, і якийсь скріншот. Це теж обов'язково, щоб побачити. Це, звісно, все, щось може бути неаплайбл до певного типу проєкту. Я не знаю, наприклад, лайв демо для якогось січного проєкту. Я не знаю, як його організувати. Але, але от якщо це якийсь JavaScript чи там, я не знаю, щось інше, що можна з лайв-демо зробити, то дуже, дуже, дуже рекомендую це робити. Пролого це ще інша окрема історія. Ми на ці лого вбивали по півдня майже завжди. Для, от, для якогось лого ми навіть дизайнера найняли для цього для Грифкелі Voyager. От, тому, типу, це важно. Далі е скріншот, а ідеально гівка. Оце, коротше, гівку, яку ми зробили під Voyager. На цю гівку теж пішло коротше, десь хвилин 40, щоб просто це зазняти скрін, і потім ще три години, щоб нормально скомпресувати гіф, щоб він був не жахливий. Просто нема Я там тупо вбив на це мільйон часу, поки знайшов прикольний спосіб. Через в терміналі до Фіга команд вбивати треба там. От, е, гівку можна затвітати завжди. Люди люблять гівки, люди лайкають гівки. Це типу, можна підняти трошки хвилю хайпа. Далі, Redmi має бути, крім того, що має бути класне, воно має бути ще й корисне. Тепер давайте я переключусь в дуже коротке демо. А може, я спробую так. Давайте спробую прямо тут показати. Оп. Оп. О, це, коротше, рідмі одного з проєктів рідока. Значить, лайфдемо тут. І лайфдемо тут. Просто продубльований. тут великими буквами. Лайфдемо це основна штука, чуваки, серйозно. Ні, я жартую, насправді. Далі фішечки, тобто фічерс. Ідеально ж, якщо вони проілюстровані. Далі родмап важливо, щоб люди розуміли, куди ви рухаєтесь. Далі якісь релізи. Там, там, це, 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 це специфічно вже під конкретно цей проєкт, це релізи і version guidance. Але от що обов'язково? Це як це юзати? Це або юзач, а в нашому випадку це деплоймент. І обов'язково якась секція або Getting Started, або Too Long Didn't Read, яка от тупо коротко там, скопіювати кусочок кода, вставити, типу, і щоб людина могла зразу попробувати. От до речі, тут і під YARN, і під NPM. Тому що можна було скопіювати і ставити. Далі, далі документація і різні приклади використання, тупо майже однакові, але все рівно тут є приклади, щоб, щоб, ну, щоб це спростити. Далі Це хтось за з розробників докер як піднімати. Я взагалі не знаю, як це робити. Далі, далі пішла документація вже така детальніша. І там якийсь адванс. І ще бажано мати таку штуку, як це щоб і люди, які хочуть законтриб'юти, щоб вони знали, що їм робити. І в цьому документі там якісь такі штуки, як там, я не знаю, як іщу репортати, як пол репортати, як взагалі засетапати, якийсь там опис, опис е скриптів, і project structure коротко, просто щоб людям допомогти тобі законтриб'ютати. Так, повертаємось до презентахи. Оп. Так, далі як можна ще розкрутити проєкт, це писати статті. Ви не повірите, але дуже багато типу, всяких бложиків вони погоджуються на guest статті От, наприклад, ми впіляли guest статтю на ціннішевий сайт, але ми з нього отримали дофіга якісного трафіку. Їм все одно в них типу, є бложик, в них немає контенту. Ми з цим ми, типу, написали: ви не хочете типу, ми вам статтю напишемо? Ми написали, Ну окей. І ми написали, отримали дофіга трафіку. Далі, якщо це не якісь інші сайти, це ми на FreeCodeCamp, є на FreeCodeCamp, і можна теж туди постати свої статті. І вони получають дуже багато якби, переглядів, тому що вони, це Фрікудкем розсилається всім своїм підписникам. Ми замотили таку клікбейтну статтю, супер клікбейтну, як зробити 1500 зірочок, там бла-бла. бла Після цієї статті ми зходу інстанс ще 1000 зірочок зробили. Ну, таке. А зірочки, по суті, не дуже багато означають, але все-таки вони щось означають. Далі, що такі, статті займають багато часу. Ця стаття зайняла десь два дня, ця стаття три дня, Там придумати конкретний вордінг, шуточки, якісь картинки. Тобто це складно, щоб якусь якість статті написати. Тому можна, типу, типу аутсорсити, але це не аутсорсити. Це розказує теж в приклад з досвідом. Ми мали. Ми мали список, ми займалися цими документаціями, ми мали якусь Excel, в який був тупо здоровий список цих різних документацій, ми для себе її тримали. І ми якийсь момент вирішили, давай-ка ми напишемо чувака, може, вони якось собі її використають. Ми написали, там мали знайомих з Nordic IPS, це здається. Хоче, може, хоче статтю написати, у нас є от список. Він каже, да. Тобто ми йому допомогли з контентом, тобто йому ми, ми, тобто ситуація він, він. Ми йому допомогли з контентом, він нам допоміг якби з розкруткою. О, далі наступна важлива тема це монітор. Треба моніторити свій якби, бренд чи с -с свої проекти. Сама дуже крута штука, дуже круті чуваки, Раджу, якщо вам таке колись не це меншен, в них є якийсь фрі-план. Я не знаю, я ним вже користуюсь два роки, але щось вони не присилають, ніяких. там, здається, був якийсь цей, був якийсь трайл, але щось вони нічого не присилають, я їй щось не дивився. Коротше, вони, виглядає воно так. Оце буквально 7 нове. Це вже вчора, післявчора. Менше з тим. Оце мені прийшло менше. Про рядок, рядок згадали на Magento, про згадали на вебхук Relay. Я подивився першу лінку, це якийсь там Community engineering Newsletter, типу нічого цікавого. А інше це прикольний, типу такий покроковий якийсь там інструкція, як там заситати пішку, як підключити нашу От, І тут наступна якби, така порада інтерект. Тобто, побачили, я зразу затвітав. Там, Офігенний Райтайп right знайшов на твіттері цього чувака, затегав його, це дуже важно. І там написав, і поставив там 8 лайків, 2 ретвіта. І от сьогодні, прямо перед конференцією, буквально я з телефона за скріншоти, бо в мене чувак зафоловив, лайкнув і ретвітнув, Це той, якого я затегав. Тому треба тегати, тому що це, якби і йому приємно, і нам, якби, теж корисно. Далі є Google Alerts. А, завдяки ньому менше деколи пропускає, завдяки ньому я знайшов відео якихось чуваків з Росії, які півтора години розмовляють щось про рідок і про цю штуку. Я взагалі не шарю, що. але основна тема, що типу, із нога, із, ног, із підвала. Не слышно, ні хіра. Це перший комент на Ютубі. Це так просто шуточка. І останній спосіб моніторити це на Гітхабі, якщо ви власник проєкту, або ви колаборейтор, чи контріб'ютор, якось там воно називається, у вас є декамор-вкладочки, і там є Insights. І це реальний інсайт вчора і в ньому є трафік, це важна тема. І там можна подивитися referring сайт. На жаль, вони не показують всі Referring Sites, тільки топ, але все рівно так, я дізнався, що на Рідок є якась ссылка з Microsoft. Я. Якась реально, там видно Docs. Microsoft.com, і там Redoc UI. Фу, капець. І ще одна важлива така, якби замітка: багато трафіка йде з GitHub, Це, типу, з пошука Гітхаба. Тому важно називати проекти якось не абстрактно, а як, тобто, ну, а як би їх могли шукати. Тому це вивчили для себе, коли наш репозиторій називався IPA Models. ми так, тимчас, Тимчасово його назвали. І, типу. Ми зрозуміли, що ще ніхто його ніколи не знаходить, тому що він ще нічого не означає. Ми перейменували на OpenAPI директорії. Чого OpenAPI, тому що це це в нас в директорії ці лежали OpenAPI файли, і коли люди шукали вже це, вони знаходять тепер вже нас, а не, а не інших якихось непонятні проекти. проєктів. Але, скоріш за все, типу, от зразу, от якщо зараз хтось з вас захоче тупо зробити, хочу успішний open source проєкт, зразу не вийде. Тому що спочатку треба трохи розібратися в цьому. Я, я, так, я так рекомендую. Ми потратили десь два роки, поки в нас почали виходити успішні проекти. Ми там не знаю, в, займалися різними типу, способами open source, але поки ми не розівчили всю цю кухню, внутрішню, доти, якби нічого не дуже виходило. От, е, тому спочатку типу, просто треба почати контр'юти, і потім вже далі воно піде. От, тепер я розкажу, як почати контриб'юти. Так коротко вже теж. E, значить, теж якісь поради короткі, значить, по-перше, починайте з того з чим ви знайомі. От, просто почніть відкрити Package JSON, якщо ви фронтенчик, там якийсь requirements, TXT, якщо пітонщик. Відкрийте, подивіться, що там є. Це, типу, такий основний список якби, проєктів, з якими ви можете, можете законтрувати, тому що ви з ними працюєте. Не треба зразу йти там і не знаю, там якийсь непонятний проєкт, щось там робити. E, також перші. Такі, якби, перші от, Перші, перші ідеї, щоб щось законтриб'ютити, це якщо у вас в проєкті є якісь запатчені депенденці, якщо це зразу треба типу, думати про в open source, і якщо там якийсь локальний фікс, якісь worкераунди непонятні, це, типу, теж ідеї, щоб почати open source, ти можна почати з них. Наступне фіксити документацію. Я впевнений, багато типу з вас там колись відкривали якісь readme чи документацію, бачили якийсь приклад, він не працює. Типу, що за фігня? Типу, розбирались, годину потратили, о, запрацювало. І все забули. Треба візити, і взяти, піти і з документацію, щоб наступні після вас люди знову не, знов не дотикалися на цю проблему. Хтось може думає, що це сложно, але ну, це, коротше, просто, я вам зараз покажу демо. От. Знову зроблю його отак. От тут є якийсь проект, на який я хочу пофіксити документацію. Отут на Гітхабі взагалі все до приділа просто, Тут є кнопочка Edit. Оп. І, наприклад, я лінивий, я придумав, от, блін, тут нема під ярн, типу, цієї штуки. Я давайте до А на щось це. Or using yarn. Https. Yarn чи org. яка різниця? Раз, два, три, чотири. О, не тут. Yarn. Скроли вниз. Це тому що я власник репозиторію. У мене тут прям Directly є опшн, але у вас буде отак. Create new branch. І де, що там написано propose file change. І я називаю якусь branch, там я не знаю yarn install. Propose file change. Називаю yarn change install please. Create pull request. Все. So, це, це зайняло мене 30 секунд. Але це принесло велику користь типу тобто, майбутнім користувачам цієї. Конкретно ця зміна може не принесла, але від 100% є такі зміни, які які приносять. На цьому демо закінчилось. от Наступний такий приклад це Fixate as you go. Це ми такі стараємося дотримати в компанії. Якщо ми. Наткнулись на якусь багу в якомусь проєкті, ми тут же кидаємо все. Ну там, якщо там, звісно, фікс займає два дні, то не кидаємо все. Але якщо фікс, ми бачимо, що фікс займає там хвилин 20 чи годину, ми кидаємо все, фіксуємо. І далі спокійним, типу відчуттям, типу, самозадоволення, типу, продовжуємо працювати. От, приклад, буквально з після вчора. Е ми з, тобто в мене, нас є джуніор Developer, вона працює над сайтами, вона помітила, що в'юзає певний роутер, що там немає функціоналу, типу go back. І ми зайшли на проект цей річ роутер, почали дивитись: дивимось, є бага під це немає, чуваки-go back. І там же ж власник цього проекту каже, да, чуваки, прикольно, хтось хоче це імплементути. І каже, як, просто по кроках, каже, як це зробити. Просто він не має часу. Це. Окей, ми взяли, імплементули це з нею, замотили піар. Все, типу, він ще досі не змерджений, тому що чувак десь пропав зараз. Ну, але він з'явиться, і думаю, його змерджує. Це зайняло нам буквально годину часу, типу, але так, ми додали нову функціональність корисно всім. От, ще якісь корисні якби, ідеї для піарів, з чого можна почати це, наприклад, додавайте більше, можна додати більше тестів, можна написати під проект test co coverage, co coverage. Можна підключити лінтери. Можна заплатити якусь типу цей technology деп, наприклад, якусь конвертнути з Бабла 6 в Бабл 7, там настроїти випак, я не знаю. Якісь типу, те що, те, що власнику може бути важко, але ви в цьому розбираєтесь. Наприклад, докер. Якщо ви, ви шарите в докері, це а я, наприклад, не шарю в докері. Якщо ви зробите мені піар ізерно, напишете чувак, я додав докер, я буду просто хепі, типу. Тому що я не шарю в докері, а ви, наприклад, шарите. Це типу якби корисно. Далі якісь екземпли в так як я тільки що зробив. Далі є такі в, в цьому в багах є лейбли. Labels. і там є така лейбла Help Wanted, дуже часто вона є, і з неї можна починати. Це, тобто це баги, які ментейнери не мають часу, або типу, не мають ресурсів, або не мають бажання. І вони кажуть: човаки, допоможіть, хто хоче. Типу, ще інколи деякі роблять open-source проекти, типу, Good first issue, це, тобі, якби, issue, з якого класно почати розбиратися з проектом, Це якщо проекти важкі в цьому реак... в... В... вебпаку, здається, є таке. О, це я про decoraй розказую. чувак, якийсь надіслав Docker файл. Прикольно. Далі, хтось пофіксав е якийсь е спелінг неправильно там ми написали. Хтось жорстко пофіксив спелінг. Оце, звісно, це preferable порівняно з цим. Тому що тут зразу все одною пачкою йде. Якщо хочете, до речі, в якогось проєкті пофіксити типу, спелля, знайшли якусь одну багу. Є прикольний кодспел, дуже код кодспел. Він там розбирається. Він, типу, реально типу, кодспел, який е, заточений якби, під програмістів. Він там в коді прямо знаходить кодспеле. Типу реально дуже адвас. Можна прогнати код спелл на репозиторію, великою пачкою послати чуваку. Там. Ну, там його в полюбати, треба буде вручну рев'юнути, що він там наміняв. Але, типу, це корисно. Е, так, а це що? Вже не пам'ятаю. Ладно, давайте далі. От, Які можуть бути проблеми, коли ви починаєте контр'юдаєте? Одна основна проблема це, типу, найбільш часта проблема, ваші піари не мержать. І ніхто не відповідає. Це суперчаста проблема. От, Мій перший піар від хаб, який намалював фейерверки в 2013 році, я відкрив його. От. Я його відкрив у 2013 році і в 2014 році якому, я його закрив. Тому що ніхто його типу, не змеричиє. Тому що проєкт закинули. І, ну і жаль. Але в мене колега, він не такий, типу, легко, він так легко не здається, як я. О, це він написав, якийсь відкрив піар. Два місяці по тому. Він пінгує чувака. Ще два місяці по тому, чи три. Пінгує. Ще три місяці по тому пінгує. І нарешті чувак відповідає: Єсть! І він змарчив цей піар просто. Це зайняло півроку, походу, цей весь процес, але піар змерджили. Прикольно. І ще був випадок, що це я власне писав: мені треба теж було змерджити е, один піар проєкт. Чувак не відповідав. Я вирішив написати йому на емейл. І він каже: чувак, я зараз в армії. А він з Ізраїля, і вони там всі служать в армії. Тобто. І він каже: Я обов'язково подивлюсь, але в мене тут не дуже багато часу, сам розумієш. Ну, типу, тобто, прикольно. От. Ну і все це вже підходжує до кінця, типу, тобто call to action. Починаєте контр'юти, тобто починаєте знайомитися з опенсорсом, там як хто до того нічого не робив. Як мінімум, можна відкривати баги. Це теж контріб'юшн важливий, тому що бага це теж щось означає. От для того, щоб почати, є прикольна штука. Хактоберфест, на жаль, вона вже закінчилася. Це кожного жовтня Digital Ocean і GitHub проводять спільну таку акцію Хоктоберфест. Вони всім роздають футболки. От, до речі, це футболка минулого року. І цього року теж я отримав. Якщо ти зробиш 5 піарів в будь-якій репозиторій, будь-яких піарів. Багато чоловіків, 4 і просто роблять якісь там рандомні піари, але ну, типу, це все рівно це хороший якби, спосіб, щоб почати. Я, звісно, рекомендую вам раніше, тому що наступний Хактоверфест буде аж наступному жовтні. Але, типу, якщо вже на крайняк, от ви вже ніяк не, не, цей, не, не піде вам, то наступного жовтня я б рекомендував почати як мінімум. С open source. -ом. Все. У меня все. <плес> да. Может, кого да, у кого-то вопросы будут? Угу. Добрый вечер. Угу. Очень хороший был доклад, понравился. Uh, у меня такой небольшой вопрос. Если uh, в коде или какие-либо файлы, допустим, которые мы хотим ну открыть к ним доступ, да, используют там шифрование или имеют какие-то закрытые данные, которые мы ну грубо говоря для себя используем там, да, в каком-то своем проекте, uh -huh, uh -huh. но разглашать нам бы их не хотелось для всех. То как быть в этой ситуации? То есть мы просто эту часть кода как-то Міняємо і ну, от як ви поступаєте в таких стані. Є, вот є досить стандартних кілька під, для цього підходів. Один з таких них, це ви робите, е, тобто, якщо ви хочете це код зашарити, щоб потім інші люди змогли настроїти. Наприклад, це дуже простий випадок: credential до AWS, да, до AWS. Ви хочете, щоб інша людина мала змогу теж собі назлаштувати. Ви робите просто два файли: один це якийсь дефолт, і ви його комітите в репозиторії, ви там робите якийсь стаб дані. Інший, який ви додаєте в GitIgnore, ігнор. І ви його не комітите, ви шерите його якось інакше між кожен собі на своєму комп'ютері, налаштовує його сам. Є ще інший, типу такий це коли вам треба якісь дані, наприклад, для Тревіса, чи, тобто це якісь, якщо у вас є Continuous Integration, і вам треба якісь ключі під нього, під Continuous Integration, прям проект законтріб'яти. Для цього є більшість більшість Continuous Integration систем супортують як encryption. Ви просто локально енкриптуєте ці, я можу показати, на прикладі. Якщо в мене він, звісно, я швидко тут його маю. Е, от я маю мою взаєморідоку Travis, І прямо отут Travis YAML. От. Він сапортує отакий secure. Тобто, і він потім розшифровує його на основі там даних прямій репозиторій. Ну а якщо вам треба просто шарити між цими, то тоді треба просто не комітити це в репозиторії. Ясно, спасибо.